Сарочу вирине у Вовчанському районі колись було процвітаючим і перспективним. Тут була уся інфраструктура, яка забезпечувала жителям комфортне життя. Працювали селяни переважно у господарстві, яке підпорядковувалось Інституту тваринництва Академії аграрних наук. Поголів'я одних лише овець було більше 5 тисяч. Проте вже майже 10 років, як тваринництво, занепало. А родючими землями нелегально користуються недобросовісні люди. А це землі, яку засіяли, убрали, і отак от кинули. Оце 2,5 тисячі гектар землі, отак от гуляє на сьогоднішній день. Все, вже вона нікому не потрібна. Зараз прийде тільки, почнуться весіння полів робити, зразу почнуться хазяїва, опять хазяїва засіють, уберуть, кинуть, налоги в сільський світ ніяких, людям нічого, схватили, заробили, а ви, як хочете, так і живіть. Депутат Вовчанської райради Юрій Роздайбіда народився у Чувирине, тому взявся допомагати односельчанам. Каже, зараз у них дві мрії – або щоб знайшовся для їх родючих земель добрий господар, на якого вони будуть віддано працювати, або ж нехай цю землю поділять на паї, адже замість них нею користуються невідомі їм люди. Ми ж ще не старі, нам треба, діти в нас ще є, якось треба з дітьми, щось дітям дати. Ми не можемо ні поросяти викормити, ні худоби, нічого. Жителі Чувириного зверталися кілька років тому до обласних чиновників за допомогою, але ті тільки обіцянок не давали і знов закрили очі на проблеми цього села. Мене три рази в Вовчанську прокуратуру визивали із-за того, що відпечатали тільки мою одну фамілію на одній стороні, а на другій стороні листка, люди підписувалися, ніхто не зробив цього, не розпечатали. І от мене визивали, і що ви хочете, що ви хочете. Колишні працівники дослідного господарства Чувирине не тільки не можуть отримати чесно зароблений пай. Довести, що вони працювали на ньому не один десяток років, теж майже неможливо, через що у багатьох проблеми із оформленням пенсії. Люди у відчаї, більшість у Чувирино – пенсіонери, а заробітку у них без землі – ніякого. Ще просто страхіття людям, які мають стаж роботи, вони не можуть взяти справку про стаж роботи. От які працювали в господарстві, не можуть взяти справку про стаж роботи, нікому поставити ні підпис, ні де взяти бланк. Єдиний соціальний заклад, який працює у селі – школа. У ній всього 22 учні, тож вона під загрозою закриття. Селяни з болем розповідають, як усю інфраструктуру, яка була у Чувирине, розкрадають на будматеріали, знову ж таки, невідомі їм люди. Наприклад, у День Святого Миколая якісь мародери почали руйнувати клуб. Це мародерство. Хто хоче, що хоче, та й бере. Нині у селі Чувирине проживає менше 200 людей. Вони щиро сподіваються, що нова влада їм допоможе. Селяни хочуть знати, кому все-таки належать їхні землі і коли вони нарешті отримають чесно зароблені паї.